Доброго дня, учасники. Раді вам представити, напевно, найулюбленіший наш навчальний заклад. Це Вроцлавська академія бізнесу, достатньо сучасний. Представляю вам нашого партнера, пані Юлію, представника Вроцлавської академії бізнесу, яка нам більш детально розкаже про всі плюси цього навчального закладу. Пані Юлія, просимо вас. Доброго дня, вітаю усіх, хто сьогодні до нас долучився і хто потім переглядатиме наше відео. Нам надзвичайно приємно сьогодні вітати, можливо, наших майбутніх студентів. І я розповім про наш навчальний заклад, про те, яка є пропозиція цього року, які напрямки ми пропонуємо навчання, які ціни, як виглядає процедура вступу, на що звернути увагу. І загалом навіть трошки розкажу про наше місто. За моєю спиною ви бачите такий невеликий фрагмент нашого ринку, тобто головної площі Вроцлава, такі ось гарні будинки, архітектура, все це ви зможете побачити наживо, якщо приїдете до Вроцлава, і навіть якщо не навчатиметеся у нас, то щиро вас запрошую відвідати наше місто, напевно, закохаєтеся в нього. І я вже, щоб не тут не затягувати, зараз відразу перейду до нашої презентації. Отже, трішки про наш навчальний заклад Вроцлавська академія бізнесу. Нещодавно, не так давно, кілька років тому, ми змінили назву. До цього це була Вища школа хандльова, тобто Вища школа бізнесу. Натомість зміни в законодавстві нам дозволили підвищити наш статус. Ми отримали статус академії. Такий статус могли отримати навчальні заклади, які вже тривалий час діють на освітньому ринку, які мають досвід, які мають позитивні акредитації. І таким чином ми стали академією. Ми маємо виразний бізнес-профіль, працюємо на освітньому ринку вже понад 25 років. У Польщі також із 2014 року ми належимо до групи університетів Вістула. Це група, яка теж визначається тим, що об'єднує навчальні заклади, які мають високий ступінь інтернаціоналізації. Що це значить? Це означає, що до нас приїжджає багато студентів із усього світу, це теж викладачі, які приїжджають за кордону. Тобто робимо усе для того також, щоб тримати цей міжнародний рівень і залучати людей з-за кордону, так, щоб тут якнайбільше досвід використовувати також міжнародний. Також з таких наших речей, якими ми пишаємося, це є здобута теж кілька років тому нами міжнародна акредитація СІМАН. Це є одна з найпрестижніших акредитацій у сфері управлінської освіти в цій частині Європи. Ще донедавна у Польщі ми були 10-м університетом, який отримав взагалі таку акредитацію. Після нас ще, здається, один чи два вузи теж отримали, тобто всього їх в Польщі небагато з цією акредитацією. Також уже вкотре ми отримуємо, наші напрямки отримують сертифікат навчання з майбутнім 2023, і такий сертифікат отримують такі найбільш інноваційні, сучасні, цінні навчальні програми в польських університетах. Як я вже казала, я трішечки спробую вам приблизити, розказати про Вроцлав, тому що зазвичай, коли ми говоримо про навчання у Польщі, то чуємо такі міста, або всі знають і якби орієнтуються, що от є столиця Варшава, а також такі міста ближче до кордону, наприклад, з Україною, де частіше люди бувають. Зараз, на жаль, через всім відомі обставини, через війну, українці вже краще, напевно, знають географію Польщі, знають напевно, найменші містечка, які стали таким другим домом для них. Натомість Вроцлав завжди був популярний серед українців, і сюди вже давно почали приїжджати студенти з України. І саме чому, чим популярне це місто, для чого, чим він приваблює студентів і не тільки, взагалі людей, які вибирають це місто для проживання. Отже, по-перше, це є одне з найбільших польських міст, яке дуже динамічно розвивається, яке притягує багато інвесторів. Сюди інвестують найбільші корпорації, тут дуже
активно розвивається IT-сектор. Тут інвестують такі компанії, як Google, як Nokia, тут розміщені IBM. Відповідно, не випадково ці гіганти вибирають для своїх центрів, для свого центру саме Вроцлав, а саме тому, що тут багато навчається багато студентів, так, тому що Вроцлав є також одним із таких великих навчальних центрів. Тут навчається понад 100 тисяч студентів. Є навіть така статистика, що 88% із них рекомендують потім Вроцлав друзям. І саме тому ці компанії інвестують, тому що що важливо? Важливо, щоб потім було кому працювати і розвивати їх. Відповідно, вони шукають цих молодих людей, які би могли працювати у них. Крім того, взагалі історично так склалося, що Вроцлав є таким відкритим мультикультурним містом, тому що після війни, після 1945 року, в Вроцлаві практично повністю змінилося населення. Раніше це місто належало Німеччині, так було німецьким. Натомість потім сюди з'їхалися люди з багатьох міст Польщі і теж сучасної України, в тому числі. Відповідно, саме собою це місто є відкритим для іноземців. Тут завжди хтось колись звідкись приїхав сюди і почав віднову якби будувати своє життя. Відповідно, місто активне, тут багато, тут ніколи не будете нудьгувати, тут є багато парків, багато ресторанів, пабів, музеїв, кінотеатрів. Тобто тут завжди знайдеться, кожен собі знайде щось до душі. Крім того, Вроцлав дуже зручно розташований. Звідси наші студенти зазвичай можуть їхати завдяки теж гарному сполученню і залізничному, і теж авіасполученню можна собі поїхати на вікенд і до Берліна, до Будапешта, до Відня, всюди близько, до Праги. Відповідно, маючи можливості, маючи тут легальне перебування, можна собі подорожувати і не обов'язково також після того, як ви об'їздили всю Польщу, можна собі теж подорожувати іншими країнами. І я тут перейду також уже до нашої пропозиції. Отже, що можна вивчати в нашому університеті? Як я вже казала, загалом ми маємо такий бізнес-профіль, отже, всі напрямки тим чи іншим чином пов'язані із бізнесом. А отже, нашим завданням є також підготувати наших студентів до не тільки до роботи, так, в різних фірмах різного калібру, але теж до ведення власної справи, тому відповідно майже на кожному з напрямків є також предмети, які пов'язані власне з тим, як вести власну справу, так щоб студенти теж орієнтувалися. Отже, тут ви можете загалом з цією пропозицією можна ознайомитися на нашому сайті, чи також ми надаватимемо матеріали, якщо буде така потреба. Але з таких головних наших напрямків це на бакалаврі, це менеджмент, це діджитал комунікації і медіа, це маркетинг і продажі, це туризм і рекреація, логістика і фінанси та облік. Тут, як ви бачите, є спеціальності, тобто в рамках кожного з цих напрямків можна обрати відповідно спеціальність. І ми маємо вже цього року, як бачите, цілий ряд новинок, і ці новинки вже пов'язані також із тим ринком, так, динамічним, який динамічно зараз розвивається. Наприклад, ви можете звернути увагу, що на напрямку маркетинг і продажі вже ви побачите спеціальність, пов'язану із штучним інтелектом, який активно використовується зараз практично вже у всіх сферах діяльності. Я думаю, що студенти вже і так активно користуються, наприклад, для підготовки різних якихось матеріалів, завдань. Але саме як в професійній сфері професійно використовувати штучний інтелект, вже навчатимемо цього наших студентів. Також можете побачити на напрямку логістика з'явилася спеціальність менеджер логістичного прогнозування. Наприклад, ця спеціальність з'явилася на вимогу наших студентів, які вже десь або працюють, або проходять практики, і відчувають таку потребу, що бракує
саме такої спеціальності, і от цього року ми також її відкриваємо. Тут стараємося реагувати на ринок, на те, що відбувається довкола, і того, чого очікують наші кандидати, наші студенти. На ступені інженер, тобто там, де навчання триває 3,5 роки, на бакалаврі 3, на інженері 3,5 роки, і отримується ступінь інженера, диплом інженера. Тут також ми маємо два напрямки: це інформатика і логістика. Тобто логістику маємо і на бакалаврі, і на інженерному ступені. Тут відзначається це тим, що якщо бакалавр на бакалаврі це в такій більш в такому ключі більш бізнесовому, то логістика на інженерній ступені більш така технічна. Так, тут буде більше фізики, тут загалом буде фізика, більше математики. Тобто, хто більше в такій сфері себе бачить технічні, ну то тут потрібно обирати саме інженерну спеціальність. І тут також у нас є кілька новинок, але загалом така більш-менш стала пропозиція. Тут якихось великих змін з попереднім роком немає. І магістратура. Магістратура також є два напрямки: це менеджер і туризм і рекреація. На менеджменті у нас також з'явилася нова спеціальність, пов'язана зі штучним інтелектом. Натомість інші спеціальності не змінилися. Ми стараємося залишати ті спеціальності, які користуються великою популярністю серед наших абітурієнтів. І тут однією з таких, наприклад, на менеджменті, це ось цих два напрямки: це інтернет-маркетинг у практиці і стратегічне управління персоналом. Тобто, це вже кілька років поспіль є популярні спеціальності, які обирають наші кандидати. Тому безмінними залишаються ці спеціальності. Отже, я щойно тут представила ту нашу сталу оферту. Натомість цього року, починаючи на навчанні, теж на магістратурі менеджменту, ми будемо пропонувати нову спеціальну пропозицію. І тут можна буде обрати в рамках магістерського навчання також додатково спеціальності після дипломної освіти. І після закінчення цього навчання, яке триватиме 2 роки, так як магістратура, можна буде отримати диплом і магістра, і додатково за спеціальністю після дипломної освіти. Тому що зазвичай у нас є також післядипломна освіта окремо. І така післядипломна освіта, такий курс триває рік. А тут якби два в одному, тобто за 2 роки магістратури можна ще додатково зробити, отримати диплом після дипломної освіти. І заняття відбуваються із цих додаткових спеціальностей у суботу та неділю. Тобто, якщо на тижні студент навчається на магістратурі, то додатково у суботу неділю ще може мати ці додаткові предмети і завдяки цьому отримати додатковий диплом. І тут ми пропонуємо 3 таких спеціальностей додаткових, які, на наш погляд, на погляд наших експертів також, з якими в співпраці ми створили ці спеціальності, є зараз найбільше на часі, є потреба у таких спеціалістах. Відповідно, тут сподіваємося, що користуватиметься популярністю і будемо ще більше трошки згодом інформації про це надавати. Натомість уже зараз я, користуючись нагодою, щиро запрошую і вже анонсую, що така новинка цього року з'явиться у нас. Зазвичай наші абітурієнти, коли обирають навчання, перш за все польською мовою, то зазвичай мають такі обави, такі тут сумніви, чи добре вони знають мову, чи вже готові. Тому що якщо зазвичай з англійською все простіше і мають часто сертифікати кандидати, то з польською трошки інакше. Хтось планує завчасно навчання у Польщі і щонайменше там за рік, за два вже розпочинає вивчення мови, а хтось спонтанно приймає таке рішення, так само, наприклад, з початком
війни в Україні багато чимало абітурієнтів спонтанно приймали і вимушено такі рішення, відповідно, не завжди були готові і щодо мовної підготовки. Тому практично від початку ми пропонуємо наші літні курси польської мови. Це дуже інтенсивні курси, як ви бачите, 200 годин 2 місяці, тобто по 100 годин на місяць. І такі курси ми пропонуємо двомісячні і одномісячні, як стаціонарно, так і онлайн. Відповідно, тут собі кожен може добрати, в якій формі йому найзручніше це робити. Практично всю пандемію ми відпрацювали онлайн, і це теж давало гарні результати. Але, звичайно, все частіше студенти, все-таки, особливо після пандемічних часів, всі хочуть все-таки онлайн, тому що це теж гарна нагода приїхати, зінтегруватися, підготуватися разом із іншими студентами. Відповідно, найчастіше наші студенти дуже охоче вибирають літні курси, і це прекрасна можливість, щоб підтягнути знання мови. І тут при нагоді також скажу про наші вимоги щодо знання польської мови. Ці вимоги – це щонайменше рівень B1 знанням польської мови. На етапі реєстрації цей рівень не перевіряється, натомість після приїзду на навчання люди, які не мають державного сертифікату знання польської мови, будуть писати наш внутрішній екзамен польської мови, він коштує 150 злотих і на місці можна скласти такий іспит, щоб підтвердити своє знання мови. Тобто сертифікат, сама наявність сертифіката не обов'язково, найбільш важливо мати знання. Отже, тут наша порада така, якщо ви недостатньо знаєте мову, або взагалі ще її не знаєте, то потрібно під час реєстрації відразу записуватися на курси польської мови. Якщо ж ви впевнені в своїх знаннях, десь, наприклад, приватно займаєтеся, або часто мають репетиторів, чи на якісь курси ходять, і не хочете якби ще додатково інвестувати там час, це все гроші і так далі, відповідно, можна, і що впевнені в своїх знаннях, то можна скласти цей іспит уже після приїзду на навчання, там на початку навчального року відбудеться такий екзамен і підтвердити таким чином своє знання мови. Якщо хтось є на місці у Польщі чи там у Вроцлаві, також можна записатися на державний іспит із польської мови і отримати сертифікат, який потім можна використовувати і до карти побиту, і до громадянства в майбутньому, і на роботу, і всюди, бо це вже є сертифікат, який всюди підтвердить офіційно ваше знання польської мови. Також можна це зробити у нас в університеті, ми є офіційним центром, який уповажнений до таких екзаменів, і також можна скласти. Часто наші кандидати запитують, а що, якщо я приїду, напишу екзамен, і виявиться, що у мене не B1 рівень, а там А2, наприклад. Або не пішло добре із екзаменом. В такому випадку ми можемо також вас прийняти на навчання, але вже умовно, тобто з умовою, що перший рік навчання ви також додатково вивчатимете польську мову, і після першого року навчання вам потрібно буде знову приступити до екзамену на рівень B1 і підтвердити своє знання мови. Тут уже якби кожен має відповідально до цього поставитись, оскільки мусите розуміти, що краще ваше знання мови, то кращі успіхи у навчанні. Що гірше знання мови, то тим важче вам буде складніше домовитись з викладачем, зрозуміти, що він від вас хоче, і так само продемонструвати свої знання. Відповідно, в вашому інтересі як найкраще підготуватися до навчання польською мовою. Якщо ви ще взагалі не вивчали мову, то зараз часу ще достатньо, і найкращою вашою підготовкою до навчання буде саме запис на курси або хоча б самостійно розпочати своє знайомство із мовою, тому що навіть якщо ви запишетесь на літні курси, то було би добре, щоб у вас вже був якийсь рівень, коли ви їх розпочнете. Так що заохочую вас уже зараз, маючи такий план до навчання у Польщі, розпочинати вчити польську мову. Окрім навчання польською мовою, ми також пропонуємо навчання англійською мовою, і це чудова пропозиція для тих, хто вже знає англійську,
або ж загалом бачить себе далі не тільки у Польщі, але і десь реалізацію в інших країнах, відповідно, хотів би здобути освіту саме англійською. Це прекрасна можливість також загалом зав'язати контакти із людьми з інших країн світу. Зазвичай цих студентів трошки менше, які навчаються англійською, але надзвичайно теж дружні у них ці групи, тому що така різноманіття, так? Бо це люди з всього світу приїжджають, тому дуже цікаво зазвичай спостерігати за тим, як за цим обміном думок, якихось вражень під час навчання. Отже, тут ми пропонуємо два напрямки: це менеджмент на бакалавраті і на магістратурі, а також це комп'ютер інженіринг. На інженерному навчанні 3,5 роки. І тут також маємо новинку на менеджменті бакалавра, маємо нову спеціальність діджитал маркетинг. Вважаємо, що також це зараз буде дуже популярним. Отже, якщо ви знаєте по англійську мову на рівні B2, то запрошуємо на навчання англійською. Можливий такий варіант. Що стосується перевірки знання англійської мови, то тут ситуація виглядає трошки інакше під час реєстрації. Якщо у вас немає міжнародного сертифіката, наприклад, такого як IELTS, на рівні B2, ми можемо надіслати вам запрошення до онлайн-тесту. Він є платним, 24 євро коштує, і таким чином підтвердити своє знання мови. І тоді вже не треба буде додатково підтверджувати мови після знання мови після проїзду. Часом буває так, що кандидат на етапі реєстрації ще не має сертифіката, тому може підтвердити завдяки такому онлайн-тесту, а потім в процесі, наприклад, ще доскладає іспит IELTS, наприклад, і додає нам ще такий уже сертифікат міжнародний. Відповідно, тут уже вибір кандидата. Але якщо хтось потребує також, наприклад, часто буває так, що кандидати ще коли аплікують, тому що я трошки пізніше про це скажу, досить рано починається у нас реєстрація, мають ще недостатній рівень, не B2, наприклад, але B1 ще найменше мають. Таких кандидатів ми також запрошуємо на літні курси англійської мови. Вони так само досить інтенсивні, 200 годин, 2 місяці і 1 місяць, 100 годин. Відповідно, можна підтягнути ще з B1, ще найменше до там, B1 плюс, до B2. Тут залежить від того, які успіхи будуть під час цього курсу. Відповідно, можна довчити ще цю мову перед початком навчання. І так само літній курс проходить у серпні-вересні. Також ми наразі плануємо стаціонарно 100%, натомість ще тут думаємо про онлайн такий курс, але щоб зробити його трошки раніше, наприклад, у середині червня, щоб розпочався. Тут ще будемо додатково інформувати про таку опцію, якщо вона буде доступна. І також пропонуємо вже загалом, хто би з нуля хотів вивчати англійську, то тут річний курс також маємо в своїй пропозиції 850 годин. Практично щодня вони мають заняття десь так до 6 годин на день. І тут уже практично люди з нуля вивчають до рівня B1, часом до B2. Це вже теж залежить від інтенсивності, від того, наскільки докладає зусиль учасник. Також одним із таких частих запитань наших кандидатів є, як виглядають заняття. Ми постійно наголошуємо на тому, що ми маємо практичний профіль, так, наш університет має практичний профіль. Що це означає? Це означає, що викладачі, по-перше, практики, так, тобто люди, які на щодень працюють у різних фірмах, компаніях, натомість викладають, також діляться своїм досвідом зі студентами. Але найголовніше особливість це перевага практичних занять над теоретичними. І форми, в яких можуть відбуватися заняття, можуть бути найрізноманітніші. Це може бути підготовка проєктів групи. Це може бути завдання організації конкретної події, так, івенту, у співпраці часто із партнерами.
Це може бути участь в виставках, як, наприклад, студенти туризму і рекреації їздять на виставку, наприклад, туристичну у Берліні. Це можуть бути конкретні case studies, це можуть бути тренінги, візити в фірмах, можуть бути такі зустрічі з експертами, тобто з представниками бізнесу, що особливо теж люблять наші студенти, коли до них приходять представники бізнесу і діляться своїм досвідом, вони теж працюють в групах і розповідають про вирішення, наприклад, на конкретних прикладах, вирішення якихось конкретних питань. Тобто тут ми ставимо на практику, так що особливо цінують наші студенти. Одним із таких плюсів теж навчання у польському університеті є досить активно діюча програма Erasmus+. Завдяки такій програмі можна поїхати на навчання або на практику до однієї з країн Європи і здобути просто першокласний досвід не тільки в навчанні, але й загалом спілкуванні. Це прекрасний досвід пожити в іншій країні, здобути друзів з інших країн світу. Таких партнерських університетів ми маємо 50. І тут ви на мапі можете побачити, в яких країнах ці університети знаходяться. Це і Франція, і Німеччина, Іспанія, Португалія, Норвегія, Фінляндія. Тобто найрізноманітніші. Також до нас досить охоче приїжджають студенти Erasmus. Вони навчаються разом зі студентами, які навчаються в англомовних групах. Відповідно, десь завжди на різних подіях для студентів є можливість такого спілкування, знайомства із студентами із різних країн. І тут ми завжди заохочуємо студентів. Щоразу популярність цієї програми росте, тому що щоразу більше є охочих. Натомість тут можу сказати, що, наприклад, в порівнянні з державними вузами простіше потрапити на таку програму, тому що все-таки все одно конкуренція не така велика, як в величезних вузах, де навчається там близько, не знаю, 30 тисяч студентів. Так? Відповідно, тут наші студенти дуже активно користуються цією програмою. З таких вимог потрібно знати англійську мову добре і також гарні оцінки мати, якісь, можливо, додаткові активності, так, щоб коли буде цей конкурс, так, вибір, то можна було чимось виділитися, щоб не тільки там знайомого і гарні оцінки, а, наприклад, там діяльність в студентських організаціях чи в якихось конкурсах, так, щоб здобути такі додаткові бали ще. Однією з таких теж особливостей в рамках Erasmus+, можна також здобути і стати учасником програми «Подвійний диплом». Що це значить? Можна поїхати також на семестр або максимально на рік для навчання в нашому партнерському вузі і отримати за умови успішного зарахування семестру там, також отримати не тільки диплом нашого університету, але і диплом університету партнера. І таких партнерів ми маємо наразі, такі дві програми маємо дві. Це iSchools в Франції. Цей університет тут за програмою туризм і університет в Фінляндії за програмою і на інформатиці. І тут так само там є певна кількість місць, потрібно пройти відбір, і за умови успішного відбору можна буде поїхати туди і здобути цей диплом. Як я вже казала, загалом ми є університетом, де навчається багато іноземців. Загалом у нас близько 2000 студентів навчається, багато із них приїхали з різних країн. І, відповідно, для нас є дуже важливим така адаптація, інтеграція їх, тому що зазвичай іноземні студенти потребують такої додаткової опіки, додаткової допомоги. Тут ми нещодавно також створили такий welcome point, тобто таке місце для студентів, де студенти-іноземці можуть отримати допомогу, консультацію. Працює консультант для іноземних студентів, це особа, яка
також підкаже студенту, де вирішити якесь питання, яке його цікавить, чи, наприклад, не може розібратися, не знаю, там з розкладом, не знає, як зробити страхування у Польщі, чи які документи потрібно подати для легалізації перебування. Тобто, з усім ось цим є людина у нас в університеті, яка допомагає. Також перед початком навчання наші студенти беруть участь у таких адаптаційних днях. Це зустрічі із усіма представниками усіх відділів, де кожен розповідає про свою діяльність, але також такі, на що звернути увагу, те, що потрібно, дає ті знання, які потрібні студенту, щоб успішно розпочати своє навчання. В нас діє центр кар'єри. Тут вам допоможуть у тому, щоб підготувати своє CV, чи, наприклад, зробити таку симуляцію розмови про роботу, підкажуть, як це зробити. Також у нас влаштовують такі дні фото для CV, наприклад, коли можна прийти і щоб вам зробили професійну фотографію для резюме, так, для пошуку праці. При центрі кар'єри також діє інкубатор підприємництва, де можна разом з опікуном розвивати свої якісь ідеї, бізнес-проекти. Ми стараємося також регулярно влаштовувати інтеграційні івенти, так щоб наші студенти зінтегрувалися, познайомилися і почувалися комфортно. Але також стараємося запрошувати експертів на різні тематичні зустрічі. Наприклад, найближчим часом відбудеться така зустріч на тему здоров'я. Так, наприклад, будемо запрошувати експертів, які розповідатимуть про те, як дбати про своє здоров'я, чи, наприклад, як зробити страхування і загалом як користуватися медициною в Польщі. Тобто все те, що якби може знадобитися студентові, іноземцеві, щоб тут заадаптуватися. І, звичайно, як без студентського життя, навчання в університеті це не тільки заняття, це не тільки якісь такі корисні зустрічі, але й зустрічі, які приносять задоволення, які заради яких досить часто студенти також розпочинають цю студентську пригоду свою. І навчання в університеті це час, коли здобуваються друзі, а можливо, і майбутні партнери по бізнесу. І тут ми також дбаємо про це. У нас діє жіночий хор. Ось найближчим часом відбудеться такий святковий концерт нашого хору. Ми організовуємо study tours, тобто такі навчальні поїздки для студентів. Також різні дні, наприклад, присвячені кухні світу, турніри чи, наприклад, міжнародний пікнік. Тобто студенти, тут вже очікуємо, що студенти теж ініціюватимуть такі події, і ми їм допомагатимемо. В цьому діє теж студентське самоврядування, і саме вони, студентська рада, тут ініціює такі заходи. А зазвичай говоримо знову ж таки про те, що компанія ІЦ готова допомогти з усіма документами, з підбором житла, з підбором програм, з підбором навчання польської. Це все ви можете звернутися до нас і це зробити через нас. Так, 1700 або 900 євро за семестр і зі знижкою мінус 200 євро і мінус 100 євро. Що стосується навчання англійською, то на менеджменті бакалавраті 2400 євро, на інформатиці 2600 євро і на магістратурі 2500 євро за рік. І всюди на всіх напрямках є ще така адміністраційна оплата, це 120 євро, це разова оплата, потім уже її не потрібно там щороку платити. Так, ще маємо Доброго дня, яка запитання. вартість? Ну, от, власне, я сказала про інформатику, тобто 1700 євро за рік або 900 за семестр. Шановні учасники, маємо ще запитання? Будь Пані ласка. Юлія, дозвольте, я запитаю вас. Так. Дуже часто у нас звертаються, є такий новий напрямок. У вас він також є комп'ютерна графіка.
Скажіть, будь ласка, чи потрібно портфоліо якесь для вступу? Що Угу. саме на цю спеціальність, бо дуже часто з таким запитом звертаються, які вимоги? Ні, не потрібно портфоліо. Тут тільки хочу звернути вашу увагу, бо зазвичай і дати таку теж пораду. Коли ви обираєте спеціальність, треба, по-перше, пам'ятати, що спеціальність відноситься до певного напрямку, і ці предмети, якими різняться спеціальності, їх ну, десь в середньому від 6 до 10 предметів, так, якими відрізняються спеціальності. Але кожна спеціальність діє в рамках якогось напрямку. В даному випадку комп'ютерна графіка знаходиться на напрямку інформатика. Тобто це більше технічна спеціальність, ніж творча. Відповідно, на початку навчання вони мають десь близько 2 років. Це загальні предмети, інформатичні, це база. Натомість потім вони мають цю спеціалізацію, там комп'ютерна графіка. Тому я раджу, коли перед вибором спеціальності обов'язково зайти на наш сайт, де докладно розписані спеціальності, не тільки опис, але також є перелік предметів. І там за цими предметами ви також можете побачити, чи це те, що вас цікавить, чи ні. Тому що досить часто ця назва, якби так трошки заплутує кандидата, так? Тому що він, наприклад, я знаю, що досить часто комп'ютерну графіку вибирають такі, принаймні хочуть вибрати такі більш творчі люди, які люблять малювати, які люблять творити. Натомість потім вони зіштовхуються з реальністю, що це все-таки інформатика, що перш за все потрібно цю базу зробити. Відповідно, тут раджу перш за все почати із вивчення програми, тобто в чому, якби, що це за напрямок. І тут найкраще вам про це скажуть назви предметів. Тому що, знаєте, описати можна будь-що, натомість і будь-як. Натомість тут важлива ця конкретика. Дякую. Так, чат. Яка середня вартість гуртожитку за місяць? Тут я скажу так, що тут треба розрізняти, якби є дві групи гуртожитків. Є група гуртожитків державних вузів, до яких ми, на жаль, не маємо доступу як університет приватний, тому що це гуртожитки інших університетів. Спорадично, індивідуально можна буде під час навчального року там поселитися. І там зазвичай ціни коливаються десь так 500-600 злотих до 800, часами вищий стандарт до 1000 злотих на місяць. Натомість, якщо ми говоримо про приватні гуртожитки, це гуртожитки, ви там зрештою на відео побачите, що це практично така міні-квартира. Це окрема кімната з таким кухонним анексом, з окремим санвузлом, де є ще маса додаткових гуртожитку, там, наприклад, тренажерний зал, поле для гольфу чи ще якісь речі. Відповідно, там ціна коливається десь так від 2,5 до 3 і понад 1000 злотих на місяць. Тобто тут цей стандарт високий, але бачимо, що щоразу теж більше кандидатів вибирає також таку опцію, тому що це зручно, це безпечно і загалом сама там атмосфера, якби можливість контактів і так далі, дуже важлива для студентів. Відповідно, дорого, але високий стандарт також. Чи існують якісь мотиваційні програми для студентів, стипендіальні гранти, щось інше? Так, є зазвичай різного роду проекти, в яких можна брати участь. Якщо ми говоримо загалом за стипендії, то іноземці можуть отримувати також стипендію ректора за успіхи у навчанні. Під час навчання також можна розраховувати на разову матеріальну допомогу, якщо є якісь, якби, обставини, які цього потребують. Що стосується різних проєктів і так далі, то тут складно говорити про якийсь конкретний, бо це залежить теж від навчального року, коли є якісь пропозиції, де можна брати участь. Скажу так, зазвичай студентів дуже складно змотивувати, щоб вони щось зробили для того, щоб, ну,
Вони такі трошки лінивий народ зазвичай. Напевно, в мене часом складається враження, що більше батьки зацікавлені в цьому, ніж діти. Натомість завжди такі якісь цікаві моменти є і пропозиції, тільки треба не лінуватися і користатися з них. Яка вартість для отримання сертифікату з польської мови? Якщо ми говоримо про наш внутрішній екзамен, той, який просто для нас підтвердження знання мови, то тут цей екзамен коштує 150 злотих. Натомість, якщо ми говоримо про цей державний сертифікат, то ця ціна встановлена вже якби державою, тут якби ми на це не маємо впливу. З того, що я пам'ятаю, то це, здається, десь близько 150 євро коштує такий екзамен. Тут би треба було дочитати вже конкретно таку інформацію. І, зрештою, вона повинна бути теж у нас на сайті. Так. Шановні учасники, маємо ще питання? Так, я бачу. То чи може студент підпрацьовувати під час навчання? Якщо так, то з якого семестру приблизно? Так, я скажу, що переважна більшість наших студентів працює під час навчання, і практично багато із них із першого року, на жаль. Хоча є й такі, які ось буквально недавно ми мали розмову зі студенткою, де батьки сказали: ну, гаразд, перший рік мусиш звикнути, адаптуватися, присвятити час навчанню. Відповідно, перший рік частина може ще не працювати, тому що, по-перше, є проблема, бо неповнолітні, не всі якби візьмуть. А крім того, все-таки стараються присвятити цей час навчанню. Але можу тільки сказати, що розклад дозволяє це зробити, не зайняті всі дні навчання, тобто це не відбувається так, що з понеділка по п'ятницю все забито, так що студент не може підпрацювати. І все-таки більшість наших студентів працює. З нашої практики наші студенти практично всі. Півроку ще куди не йшло, вже з другої половини дуже свідомі, розуміють, що можна заробляти кошти і ці кошти витрачати на власний розсуд. І, звісно, це набагато цікавіше, ніж звітувати перед батьками за кожну копійку, а так можна дозволити. То зазвичай ну, другий або вже другий рік, або другий семестр. Так, старші, то напевно, там майже, напевно, думаю, до 100%. Немає такого. Так, да, натомість до 100%. перший рік ще по-різному. Це є такий варіант того, що можуть відрахувати з навчального Так, закладу? але я би сказала, що загалом освіта влаштована так, що це треба постаратися, щоб вас скреслили. Зазвичай, якщо ми говоримо про сесію, ось найближчим часом, вже в лютому буде сесія у наших студентів, зазвичай студент має кілька спроб. Так, тобто є дуже часто так звана зерувка, тобто нульовий екзамен, так, коли ще перед початком офіційної сесії можна спробувати свої сили, і деякі викладачі також зараховують результат цей, якщо буде позитивний як екзамен. Часом буває так, що студент здає в нормальному першому терміні, є ще другий термін. Так, коли ще Прекрасно. можна поправити, перездачу зробити. Натомість, якщо ні та опція, якби ну не все-таки не вдалося, то є ще варіант, коли можна так звану варунок, так, тобто отримати умовну зарахування сесії. Тоді це вже буде платно, на жаль, так, тобто потрібно буде заплатити за цей предмет кілька сотень злотих, можна сказати. Відповідно, і далі під час уже наступного семестру знову його перескласти, так, там довчити і так далі. Зазвичай теж викладачі йдуть на зустрічі, стараються ці безкоштовні, якби перездачі, можливо, навіть кілька разів дати шанс студентові, і направду, якби тут ідуть на зустріч. Натомість, якщо студент, знаєте, абсолютно ігнорує, не приходить на заняття, не спілкується з викладачем, ну то тут уже нічого, якби на то не порадимо. Натомість тут також важливо, завжди даємо пораду студентам бути на перших заняттях, дуже важливо, тому що на перших заняттях викладач говорить про такі свої засади, так, правила гри, скажімо. Якісь викладачі дуже строго дивляться, наприклад, на
присутність на заняття. І, наприклад, не дозволяють там більше, ніж там два заняття пропустити з поважної причини. І їх потім не цікавить, що ви не чули про це і так далі. Відповідно, він про це говорить на першому занятті зазвичай. Якісь викладачі більш ліберально ставляться, але, наприклад, для них важлива така активність під час практичних занять. Так, коли він робить собі якісь помітки і потім вам може додати додаткових балів. Тобто тут важливо слухати викладача, бо кожен має якийсь свій підхід. Відповідно, для когось не так важлива присутність, як, наприклад, якийсь результат, який конкретний дасть студент. Для когось важлива активність під час навчання. Тут просто потрібно слухати викладача і використати це потім. Тобто незнання закону не звільняє від відповідальності. Так, звичайно. Ще маємо одне питаннячко. Це є запитання щодо громадського транспорту, як студенти добираються на навчання, чи багато часу займає дорога. Загалом у Вроцлаві є трамваї, автобуси, не маємо метро, відповідно тут пересуваємося таким чином. Можу сказати, що ми знаходимося у районі досить добре сполученому, сюди легко доїхати, багато транспорту ходить. Що стосується, скільки часу займає дорога, це залежить також від того, де проживатиме студент. Також зазвичай ми радимо купувати студентські проїзні квитки, це значно здешевить проїзд і радимо не їздити зайчиком, тому що дуже високі штрафи і не раз вже поплатилися за це студенти. Так що тобто студенти мають привілеї, мають студентський квиток, мають якісь знижки ще додаткові? Так, 50%, 50% мають знижки на проїзд в міському транспорті, також 51% на проїзд потягами. Так що студентам бути вигідно. Є теж ряд знижок, зазвичай ви зустрінете і в музеях, і в часто в закладах харчування, так, є різні знижки для людей зі студентським квитком, в кіно. Тобто всюди студентам бути вигідно. Зрозуміло. Знову ж таки наголошую, що ви завжди можете звернутися до компанії CEO, які допоможуть вам з усіма питаннями, які пов'язані із навчанням, із проживанням, із опікунством, із іншими. Потрібна мотивація буде, так само звертайтесь, будь ласка. У нас пані Ірина розробила певний інструмент, який називається «Волшебний пендель». Такий магічний, коли ми говоримо про те, що потрібно. Це якщо потрібно. Так само, якщо ви не визначились з напрямком навчання, в нас є профорієнтація, можемо пройти з вами профорієнтацію, переговорити, потім після цього обрати напрямок. Бо зачасту буває таке, що батьки звертаються разом з дітьми. От ми не знаємо. Є діти вже свідомі, які 4 роки, наприклад, займаються чимось і знають, в якому напрямку піти. Договір з опікуном, то скільки це коштує? Зверніться, будь ласка, до нас. Олександра відповість вам окремо на це питання. Це в кожному випадку різні варіанти. Тут я б хотіла додати, що ми надзвичайно цінуємо таку допомогу наших партнерів, наших агентів, тому що, звичайно, коли звертаються до нас безпосередньо кандидати, вони отримують всю допомогу і так далі. Натомість дуже часто важливо, щоб хтось був також на місці, знав реалії теж на місці в Україні і тут, був в постійному контакті, знав, про що запитати, коли запитати і в кого запитати. Коли що і подати, саме, як зробити. Так, да. Так, підказати. Відповідно, тут ми повністю теж завжди вдячні нашим партнерам, які допомагають нашим студентам, нашим кандидатам, і для нас теж важливо, знаєте, ми завжди з таким полегшенням, коли приходить кандидати теж від агента, гарно підготовлений, якщо все в порядку, тоді можете бути впевненими, що правильно підготовлені документи, що все гаразд. Це значно спрощує нашу роботу і теж, напевно, спокійніше так батькам і теж самим абітурієнтам, що все гаразд. Добре. Пані Юлія, дуже дякуємо вам за сьогоднішню зустріч. Сподіваюся, що нашим
Нашим слухачам було цікаво. Я впевнена, що було цікаво, бо дуже багато інформації, з якої можна зробити певні висновки, і обов'язково мати вступ до вашого навчального закладу, тому що достойно, дуже цікаво, дуже, до речі, досить доступне, якщо обирати серед англомовного, наприклад, навчання, то досить доступні ціни і цікаві популярні програми у вас розкриті. Дякуємо дуже. Багато років з вами співпрацюємо. Дуже задоволені. Наші студенти задоволені завжди. Дякуємо, ми також. Так що це бажаю. взаємно. Наша симпатія і любов взаємна. Це прекрасно. І це прекрасно.